Листи були веселі, як весна, поцлаті, як вівця, пазливі до роботи, як бджола, повні, як осінь. Кожній кутині вам по дитині, серед хати нігде стати, на печі нігде лічі. Дай Боже. Взбудзаєм ве мені почів. Походзе з рувнян уродзайних, з над самої границі степу. І гур в жичу не віджав. Няню, няню, не спи, бо я вже не сплю. Сюнику, о, ти чого не спиш? А, тобі щось приснилось? Любисточку, мій солоденький. Мені страшно. Чому? А? Jesteśmy bardzo szczęśliwi. A lękam się wciąż o to szczęście. Nie widzę jego końca, a nie śmiem zaglądać tamtędy. На сам конец. Можешь идти. Давай, давай, свободен. Хочешь его отпустить? А пусть идет. А мы за ним понаблюдаем. Так убегут. Попробуют убежать, мы их всех расстреляем. Тату, я не хочу тебе відпускати. Я не можу без тебе. Твоя моц, твоя слава. Yes.